що троє людей та інші невстановлені особи. Проти трьох людей порушена справа кримінальна, яка передбачає ув'язнення до 6 років. Тобто це не штраф 50 гривень. І ми прийшли під прокуратуру, так як вона контролює і продукує всі справи в місті Тернополі, в Тернопільській області, зокрема. Ми прийшли під прокуратуру вимагати прокурора, аби він закрив надуману і надиктовану з Києва справу. Взагалі ми хочемо йому запропонувати займатися своєю роботою, а не кришуванням там, тих чи інших суддів. Тому що є факт в такій судді, що вона є несправедливо, скажімо, засудила і несправедливо оправдала мера Почаєва бувшого, який вкрав землю. Натомість проти тої судді жодних санкцій, а проти людей, які прийшли до неї в кабінеті, вона почала хамити, їм кинули смітник, проти наших людей відкрили кримінальну справу. Основна наша вимога – це закриття надуманої, надиктованої з Києва кримінальної справи. Наша, ви маєте на увазі? Хто прийшов? Ну, скажімо, ініціатором даної акції є правий сектор. Але ми зверталися до багатьох і громадських, і політичних організацій, до простих тернополян. Ми, скажімо, працювали над тим. Відповідно, тут, я думаю, відсотків 50-60 – це не є члени правого сектору. Це думка громади, і до думки громади треба прислуховуватися. Тим паче, сьогодні прийомний день у прокурора, і ми знаємо, що він в останній момент прийом громадян відмінив. І не те, що до нас не хоче виходити, навіть людей, які до нього йшли. Він навіть до інвалідів сьогодні не підійшов. Я взагалі, от люди говорять, люди говорять, що город усе! Приходили на прийом. Город усе! Город усе! Це хіба не злочинно? Вони думають, що вони царі, вони думають, що вони боги, бо вони землі. Ну, я би хотів нагадати, легітимний Віктор Федорович, який займав трошки вищу нішу в тій системі. І де зараз Янукович? Що зараз? Ну, тут наразі важко сказати, бо, скажімо, поки що ми надіємося, що у нього є здоровий глузд, і він вийде до людей, і він скаже своє слово. Тому що його слово є вирішальним, і він може взагалі оце конфліктне питання закрити враз. Нема складу злочину. Юристи працювали над цим і працювали, ну, скажімо, не один день, не одну годину. І потерпілих нема. Потерпіла не з'явилася в суд, її практично взагалі не існує. То яка кримінальна справа може бути, якщо нема складу злочину, нема потерпілих? Ну, ситуація яка? Для мене, в принципі, це сюрприз. Але я думаю, що цей сюрприз є приємним для всіх, тому що система після Майдану не змінилася. І мало того, зараз в державі йде війна, тому ми повинні, ті, хто не є учасниками безпосередніми бойових дій, повинні в тилу наводити порядок для того, щоб коли хлопці прийдуть звідти, нам не було соромно дивитися їм в очі. Видно, ми нагадуємо чергове, що був Майдан, він був не просто для того, щоб поміняти обличчя. Майдан стояв за зміну системи. Систему ми або змінимо, або поступово ми її знищимо. Якщо ми її знищимо, то не факт, що, скажімо, москаль не окупує повністю Україну. Ну, це, скажімо, трошечки провокативне питання, ми б цього не хотіли. Лабайчук Василь, керівник правого сектору Тернопільщини. Ще хотіли зразу попросити вас, журналісти, підійдіть до Гулкевича, бо до мене він особисто злякався спуститися. Так, він вийде, ми з ним поспілкуємося. Смерть ворогам!